Доброго здоровечка! Давно з вами не бачився насправді, і хотів би сьогодні ще й обговорити важливу тему. Дозвольте мені. Я думаю, що ця тема буде насправді дуже цікава, оскільки ми зможемо проаналізувати, наскільки ми стали краще. Ми будемо говорити про печінку, бо багато заплутаної інформації гуляє у просторі. Багато заплутаної інформації. Я хотів би, щоб ви це знали, щоб ви проаналізували свій шлях, наприклад, до того, як ви прийшли у клуб і зараз. При умові, звісно, максимального дотримання програми. Процес буде набагато швидше. Звісно, є певні лайфхаки, як допомагати печінці. Які ознаки і як взагалі печінка впливає на наше самопочуття. Цей відеоролик може бути довгим, тому приготуйтесь, будь ласка. Але я обіцяю, що вийдете з новими знаннями. Нам потрібно зруйнувати шаблони, які руйнують нашу адекватність, нашу стабільність. Тому що коли ми десь думаємо одне, а потім друге, а потім третє, ми падаємо в такий непізнаний колодязь, де все якби ні то холодно, ні то тепло, і вилізти важко. Давайте так. Перше, просто проаналізуйте. От до вступу в клуб, та, велика кількість учасників клубу, яких, з якими я більш-менш контактував максимально, які були максимально відкриті, так, спостерігали там сухі п'ятки, сухі лікті. Неприємний запах з роту. Як правило, люди самі цього не чують, просто їм говорять це зовні. Також дуже сильний запах з ніг. Тобто, коли люди приходять з роботи, так, кажуть, я виснажений, в мене було там багато роботи. Питання в тому, що з потом виходить велика концентрація токсинів своєрідних, з якими не справляється печінка, бо вона зайнята. Так? Ми про це зараз поговоримо. Можливо, у вас були там білі віки, ну, тобто вони біліють. Можливо, у вас були почорніння на пальцях, тобто на суглобах пальців. Можливо, у вас були зірочки такі судинні. Можливо, варикозне розширення вен. Можливо, наприклад, були якісь колір такий помаранчевий шкіри, тобто ну, це вже при недостатності вітаміну А, відповідно, засвоєння його проходить в жиророзчинній формі, через ми знаємо, що жовч цьому допомагає, а коли з печінкою трабли, жовч, як правило, не виділяється. Нормально, виділяється, але, можливо, не в нормі. Особливо ті люди, яким видали жовчний віхур, вони просто там пищають, вони кажуть, що важко. Жирами велика кількість азоутворень, і це нормально, тому що жовч, вона як фері на кухні, вона допомагає нам. Добре, давайте так, що я ще забув сказати? Асцит, тобто виникає, так, в'ялість та виснаженість. В даному випадку з таких важливих симптомів, так, жовтуха – це, в принципі, вже критична своєрідна форма, це я не буду оглублятися в це. Набрякання ніг, кінцівок ніг, кінцівок рук, тобто це форма така більш лімфатичного збою. Але печінка там відіграє свою роль. Тобто ми розпухали по всіх фронтах. Печінка сама по собі орган, яка виконує понад 500 функцій. Орган один з найбільших в нашому організмі, якщо можете уявити, так? Вона реально робить велику колосальну кількість праці, а ми інколи нею нехтуємо. Найбільшими перешкідниками для нашої печінки це є типу якісь хімічні елементи, наркотичні засоби, психотропики, наприклад, такі як кофеїн, такі як тютюн своєрідний, та, який потрапляє, який потрібно виводити, також алкоголь, велика кількість таких речовин, летучих, скажімо так, які є ядами для нашого організму, ними займається печінка. В другу чергу це харчування, збій в харчуванні, незабезпечення всіма мінералами, незабезпечення вітамінами, в тому числі жиророзчинними, також і водорозчинними, недостатня кількість саме фітонутрієнтів, недостатня кількість пробіотиків. Пребіотиків, тобто велика кількість тих сполук, які насправді нам дуже необхідні. Пребіотики – це саме клітковина, яка просто для нас необхідна. Ми деколи не її ігноруємо. Зараз в клубі ви зі мною маєте розрахунок. Якщо ви дотримувались, наприклад, ви побачили якісь ті симптоми, які я перелічив раніше, і ви зараз відчуваєте, що симптоми були більш-менш стерті, або вони ще є, це дуже добре, що ви постирали деякі. Якщо ще деякі залишились у вас, так? Тоді значить, ще є до чого йти. Сама печінка, як кажуть вчені, процес її регенерації проходить в 3 роки. Ми зможемо, звісно, допомогти
печінці. Для того у вас є прописані чесник, для того у вас є цибулька, для того у вас є такі гіркі овочі, які допомагають. Велика кількість калію, велика кількість магнію на фоні цього допомагає лімфатичній системі, вона вже не так сильно навантажує. Стимулюємо виділення жовчі з допомогою яблучного оцту, ми споживаємо його для того, щоб стимулювати. Звісно, коли є критичні проблеми в шлунку, боліве відчуття, наприклад, гастрит або язва, то вже люди себе до такого доводять. Тоді тут вже проблематично працювати з підтримкою жовчі. Такі люди, як правило, потім отримують жовчні камінчики в жовчному міхорі. Ситуація дуже заплутана насправді, та, з печінкою, але все дуже просто, якщо дотримуватись харчування. Якщо ви дотримуєтесь максимального харчування, яке допомагає вам, яке стимулює, коли ви ситі, коли ви наповнені. От те харчування, яке у вас зараз є, воно на стилі життя. Та йдуть зміни в ньому, корективи, які я вводжу, в залежності від мінералів, які необхідні. Все поступово йде в адаптацію організму. Якщо ви звикнете до певних таких ритуалів, та? Ви будете таким самим чином підтримувати свою печінку. І це дуже круто. Тому проаналізуйте ще раз. Можливо, якісь ось з тих таких видів у вас вже пройшли, можливо, щось стабілізувалося, зменша кількість то також акне, тобто прищиків, які вискакують по всьому тілу, ви тим самим стимулюєте більшу роботу печінки, і вона не використовує, наприклад, жирові залози, оці сальові залози, які, через які якраз виходить велика кількість токсинів, появляються прищики, цього немає. Тому десь так, я сподіваюся, поділюся цією інформацією, вона для вас буде цінна, і чекатиму від вас фідбеку, як вам. Гарного вам часу доби.